п'ятому поверсі цієї закинутої недобудови було знайдено тіло чоловіка з ножовими пораненнями. Зараз тут працює слідчо-оперативна група. Сьогодні до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка у покинутому недобудованому багатоповерховому будинку. На тілі чоловіка експерти виявили ножові поранення, зараз встановлюється його особа, а також вживаються заходи для встановлення осіб, причетних до вчинення вказаного злочину. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство та проводиться розслідування. Поліцію викликали працівники гуртожитку коледжу культури та мистецтв. Їх про це попросили подружжя, яке бачило тіло. Кучерявий його, але я його перший раз тільки і бачила. А ось Бодя його постійно знав. Це мій чоловік. Інший знайшов. Прийшов, говорить, підемте до мене, там труп лежить. Може, Бодя його знає. Був другом. Я йому просто сказав, зав'язу з цією системою. Ти возиш товар, хоч думай головою. Ну і все. Його сьогодні забрали. Перерізана шия, і це не рахуючи ножові поранення. Я все це бачив на власні очі. До Інгульського відділку поліції забрали свідка, який і знайшов тіло. Час смерті встановлюватимуть судмедексперти. Версії, чому скоєне вбивство, в поліції поки не оприлюднюють. Встановлюють особу вбитого. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.